Вже три тижні поспіль хворих на РВІ в нашій області більшає на 3%. За минулий тиждень захворіло більше 2000 людей. Половина з них – діти. І хоча така захворюваність сезонна, кажуть епідеміологи, практика свідчить – втрачати пильності не можна. Епідемія може початися і дуже швидко, за те, як в нас було у 2009 році, практично за вихідні. Ну, поки що маємо такі показники, що ще є до 70% до епідпорогу. Медики радять не нехтувати профілактикою. Найпевніша – вакцинація. За тиждень в області вже щепилось майже 70 людей. В основному це медики, є і діти. Щеплення рекомендується групам ризику. За станом здоров'я, якщо людина має хронічні захворювання, що цукровий діабет, проблеми із легенями, з серцем, рекомендують вагітним, другий, третій триместри, і рекомендують діткам, які часто хворіють. Група епідризику – це особи, які в зв'язку зі своєю роботою спілкуються з великою кількістю людей. Те, що людина вакцинувалась, не означає, що вона не захворіє на ГРВІ чи грип. Щеплення запобігає ускладненням, які може принести хвороба, і діє лише кілька місяців. Вакцину вже можна замовити у тернопільських аптеках. Її вартість – 70-80 гривень. Зміцнити імунітет допоможе здоровий спосіб життя, правильне харчування, повноцінний сон і вітамін С. А якщо захворіли, викликайте лікаря додому.